Мы лежим снопами на таках, нас молотить кожный, кто в руках мая цеп. И так во все веки. И еще пытают земляки, что тебе поэту до политики. Як питання, так отказ на упрост. Я хочу, каб вы вдыхнули волей, каб без страху стали в полный рост и на ток не легли уже николи. Каб у родным краю володарили. Бог на небе, правда на земли, каб сбылося все, про что вы марили. Я пришел, каб вы перемогли. Сдаете аварийную ситуацию. Вы нарушаете закон. Мою машину! Пожалуйста, отойдите от машины. Отгоните машину. Не создавайте инцидент. Температуру вниз опускаем. Не с камеру, блядь! Выключи камеру, блядь! Слушай, это мы. Это мы не волнуемся. Поверни руку. Поверни вот так вот, чтобы... Это мы на бок, вот на бок. Раз, вперед, два, три. Все, пошли, под руки, вперед, под руки, вперед. Пошли. Пошли. Два человека. А почему вы не хотите ехать? Я должен быть здесь. Еще немного поднимаем. Еще чуть-чуть. Чуть-чуть вперед. Метров 15. Я не Все. Кто еще едет? В палату просто ворвались здоровые молодчики. Я перегородила им дорогу, сказала, куда вы идете, это реанимация. Я кричала очень громко, я выкрикивала и фамилию Некляева, и что его вот уволят. Никто не пришел. Уночи, когда ты вольный от допытов, от всех этих экзекуций, лежишь і шмат про що думаєш. У минулим, у 30-ті роки, у 37-му, коли в одну кастрычніцькую ніч розстріляли амаль три десятки білоруських літераторів, у тим ліку поетів, я, слухаючи гэтыя рыпы, ходу вартових по крузі, американка круглая турма, і стуки у дзверы, бразгат гэтых кармушак. І думаю, ну вось зараз могуць стукнуць, і ў крайнім выпадку паклічуць мяне на начны допыт. І гэты стук можа азначаць і не на допыт, а на расстрэл. Усім добрый вечар! Дзякуй, што прыйшлі! Я хочу всім подякувати, хто мене підтримував у ці нелегкі часи. На жаль, мені заборонено, як бачите, давати інтерв'ю. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Дякую вам. Коли виють у виють за кратами, вітер за снігом, і у форці звініть-звініть зледянелое шкло, можна вспомнить хазару з барагами і печанеру. Шмат чого. Что минуло, не было. Можно вспомнить Афины и Рим и подумать про римлянок, про гетер. Не хапает за кратами римских гетер. А я вспомнился мне вол в лесе зимовым под рынтелем, як нюхавший факт человечек. Ощерпище смерть. Не тому, что голодный. Я бачив по бруху наєтий, і он до логвіща йшов, і не бив я у потребу йому, але пах, який вичув йон, був не з вовчиного світу. Звір учув йон турму. Можна вспомнить, коли зазвініть з капежами одліга, і на раніці тенькне веснова за кратами птах, як ощервався світ на Христа і на Мартіна Лютера Кінга, на любого і кожного, хто чоловічний. Ах, можна вспомнити, але у вовчиних очах не про тоє. Скрозь пропахла земля брудом, потом, кривою, мочою,
ад Афіну і Риму. І дакали ми, де ніхто і ніщо в одному світі не пахне турмою. Тільки ми. Усім! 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 Од нас усім! Усім! Дякую, дякую! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Я лечу потом! Живе Беларусь! Підтримка! То, що ми відчували, то, що йшло про стіни тюрми, від вас, от усіх людей во всім світі. Клянуся вам Богом, який є на небі і в моїм серці, в моїй душі, яна допомагала жити. Це зарука того, що з тюрми вийдуть не тільки в'язні, які сьогодні там, а вийде з тюрми вся Білорусь. Живе! Живе! Конца наша мара об свободе, веде нас по земли и по воде, як сонце, что ніколи не заходе, як зорка, что ніколи не упадет.